нас парламентсько-президентська республіка, коаліція несе відповідальність за уряд і за членів цього уряду. Є дуже багато критики. Є критика, вибачте мене, фейкова, яку проплачують олігархічні клани проти того чи іншого, а є конструктивна критика. Дійсно, восени треба буде підводити якісь проміжні підсумки, давати оцінку діяльності тим чи іншим міністрам. Я думаю, що це буде зроблено до місцевих виборів.